Класс! Громко! Это громко! Это круто! Это удалось! Это удалось? Тебе понравилось? Да. Класс! Всем понравилось, как это старому прожженному рокеру не понравится? Да! Хорошо! Кстати, как вы, между прочим, действительно классно дали джазу? Это было 44, у ребят да мы не деле, джазу ребят, давали, это попса. Я сейчас вам это расскажу, называется громко джаз. Ну, у Эдика и у Саши, барабанщика гурта йогурт, был день рождения. На самом деле мы это все сняли, и мы можем сейчас посмотреть, какой беспредел там творился. Давайте посмотрим. Спасибо, я вас всех люблю! Все, кого я запросил уже тут. Группа поддержки у нас. А теперь припев, по-моему. І якщо б такі дні народження були частіше одного разу на рік, життя, напевно, перетворилося на довічне свято. Винуватцями цієї музичної вечірки стали два хлопця – Едік Приступа та Сашко Муренко, які, до речі, більш відомі серед своїх фанів та друзів, як Діля та Мурчик. І хоча вони не є братами-близнюками, а лише народилися в один день, спільного в хлопців достатньо, тому що вони – музиканти. Мурчик, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі всього найкращого, щоб твоя ударна установка була ще більше, ще гучніше. Працюй, ти кращий. Діля, я тебе поздравляю від лица всього. Желаю тебе большого здоров'я і хорошого грува, і много хороших ідей. Музикантів, бажаючих привітати іменинників, виявилося стільки, що вони ледь розташувалися на маленькій сцені арт-клубу 44. Танки, Східсайд, Аня Чайковська, Росава та ще багато інших, які були того вечора у якості слухачів. На честь дня народження Діля вирішив трохи відкрити карти та продемонстрував гостям дві пісні зі свого нового сольного проєкту. Вокаліст гурту «Танок на Майдані Конга», продюсер Росави, він явно не збирається зупинятися на досягнутому та планує найближчим часом випустити власний диск. З Мурчиком все заплутано ще більше, ніж з Ділею. Гурт «Йогурт», «Східсайд», «Муренко Бенд» – мабуть, легше перелічити проєкти, в яких Сашко ще не грав. Подарунок барабанщик отримав відповідний – торт у вигляді улюбленого інструменту. Може бути, моє народження ще під питанням, я не народився, я не знаю. Справжнім сюрпризом стала поява у розпалі вечірки колоритного темношкірого хлопця зірки групи «Снеп» Турбо Бі. Власне, з нього і почалася, так би мовити, неофіційна частина концерту, а точніше джем-сейшн. Дивно, що сцена та взагалі арт-клуб витримали таку хіп-хопову навалу, тому що співали, грали, танцювали усі.